це одна з найцікавіших країн – Бутан. Єдина країна в світі, в якій є Міністерство щастя. Країна із таким міністерством розташована між Індією та Тибетом, розповідає Олександр. Тут є і гори, і гірські ріки, озеро, скельний монастир. Отак виглядить. Так виглядає наш перехід через хребет 5 тисяч метрів. І у нас попереду ще маршрут кілометрів 12 до наметового містечка. Хмельничанину Олександру Антошку пандемія і карантин не завадили продовжувати мандрувати. Для подорожей, каже, обирає країни, що входять до зеленої зони. Дуже багато країн, які знаходяться в зеленій зоні, ну і до них відкрит доступ. Єдине, що потрібно, це дійсно здати тести. І при наявності документа за 72 години можна туди подорожувати. Да, список цих країн завжди можна знайти в інтернеті. І вони відкриті. Да, вони відкриті. Минулоріч навесні, коли можливості подорожувати за межі країни не було, Олександр мандрував Україною. Річка Студениця. Я поїхав зі своїми доньками, ну і друзі поїхали, і дійсно місце дуже гарне, природа така, яка, напевно, як в цих фільмах показують парк юрського періоду. За час пандемії, каже, вдалося відвідати 7 країн, серед них ті, які мріяв відвідати давно. Відвідав Туреччину, Штати відвідав, крайній штат Аляска, да, був на Аляскі, це така давно моя мрія була. Був в Намібії, в неділю, як повернувся, був в Африці, в Єгипті. Теж робив собі такий екскурс історичний по Єгипту. Додає, у цих країнах досить спокійно ставляться до карантину. В Єгипті, от я тільки перелетів в Каїр, то вони майже всі без масок. Каїр – 23 мільйони населення, ну, таке велике місто, і там я не бачив людей, які ходили би в масках. Аби подорожувати країнами, необхідно здавати ПЛР-тести, каже Олександр. Багато часу займали перельоти там. І коли робиться тест тут, ти не знаєш результати цього тесту, але летіти вже потрібно. І може бути таке, що ти коли прилітаєш, може, по-перше, тест не дойти, бо вони скидують на електронну скриньку. Або може бути такий варіант, що він може бути позитивний. Через пандемію кількість подорожуючих зменшилась, розповідає Олександр Антошков. Тож тепер, зізнається, почувається вільніше під час мандрів та відвідин різних місцин у тій чи іншій країні. Я в Каїрі був останній раз я був 20 років назад, це був 2001 чи 2002 рік, до пірамід неможливо було підійти. Там стільки людей було, що прям треба було в черзі стояти пару годин. В цей час я приїхав, я просто зумів походити, була можливість походити навколо цих пірамід, подивитися внутрі, візде. І людей було мінімально, настільки це комфортно. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.